Загалом 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів завдала авіація Сил оборони України за минулу добу. Також збито російський високоточний безпілотний комплекс типу «Куб», три пункти управління, два райони зосередження живої сили, дві реактивні системи залпового вогню «Град» і станція радіоелектронної боротьби противника була вражена підрозділами ракетних військ і артилерії. Загалом же ж минулої доби ворог завдав 3 ракетних і 47 авіаційних ударів як по позиціям наших військових, так і по мирним містам. Було зафіксовано 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Серед цивільних є загиблі і поранені. Найскладнішою залишається ситуація на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках, підкреслює це зведення Генштабу. Це і не тільки. Будемо обговорювати зараз з Олександром Мусієнко. Це керівник Центру військово-правових досліджень. Він у нашій студії. Вітаємо вас. Вітаю. Ми вже біля карти, як ви бачите. Пане Олександре, дозвольте розпочати сьогодні з Одеси. Ми знаємо, що напередодні 14 шахедів атакували Одещину. І, власне, є і влучання, і не спрацювала під час першої хвилі повітряна тривога. А тут же ж російські пабліки розгорнули цілу істерію або історію про те, що Одесу, мовляв, не гатять і не нищать, оскільки у Путіна ніжні і трепетні почуття саме до цього міста. Можете пояснити, чому це не так і чому, власне, не роблять того самого, що з Харковом або з іншими містами, що ближче до кордонів? Я думаю, що я чекаю, знаєте, того, коли російські війська вимушені будуть під тиском українських сил оборони відступати, тікати з України, буде багато жестів доброї волі, і вони скажуть, що, мовляв, вони взагалі воювати не хотіли, що це вийшло таке, знаєте, свого роду непорозуміння якесь. Тобто цьому всьому не треба вірити. Насправді Одесу і Одещину атакували неодноразово. Зараз, можливо, це зменшується загалом, тому що дефіцит ракет у ворога дається в знаки. Але давайте згадаємо рік тому. Згадаємо період, коли запускали протикорабельні ракети із Криму по території Одеси, інші ракети. А нагадати, як Росія після підписання зернової угоди запустила ракету по порту морському в Одесі. І багато іншого. Тобто, насправді запускалися ракети, насправді атакували. Я хочу нагадати, що ворог взагалі рік тому мав, отут видно на мапі, де блакитним виділено, це ж напрямок був наступу російських військ рік тому, звідки їх відкинули. Вони ж хотіли пройти Миколаїв і піти на Одесу, і прокласти коридор до Придністров'я невизнаного. Тобто це ж зрозуміло, це все було. І тому, а десант хотіли висаджувати, а корабельна артилерія, яка стояла. Це просто те, що із них зараз нема спроможностей, можливостей, і те, що відпрацьовує українська протиповітряна оборона. Ну так це інші речі. Але це не через те, що вони не хочуть. Вони хочуть, просто вони не можуть. І наші спроможності ППО стають кращим. От і все, що стосується Харкова, що стосується інших міст, розумієте? Знову ж таки, якби в них була можливість так само діставати Одесу, вони б робили те саме. В мене немає жодних сумнівів. Поговоримо взагалі про південь. А що там відбувається? Нібито серйозних зрушень, якщо подивитися на карту, ми не помічаємо. Чого не видно на карті? Ну, от ми бачимо, що тут є друга лінія, да, от військ, яка знаходиться, бачите, в обороні стоять від Нової Каховки і далі. Що вони займаються? Вони займаються облаштуванням частково оборонних рубежів і позицій. Вони продовжують це робити, але частина цих військ, вона перекидається, вони систематично переміщуються на запорізький напрямок, це в бік Оріхова, тут от зараз буде видно, якраз от ми бачимо. А тут є, бачите, концентрація військ. З одного боку це Оріхів, говоримо, да, да, Оріхів, і от тут велика Новосілка, так, знаходиться, якщо не помиляюсь по назві, де теж фіксується концентрація. Тобто, що вони роблять? Вони з одного боку окопують і готують оборонні рубежі всі на цих плацдармах. Отут вони вибудовують оборонну лінію. З іншого боку, така помітність ворога і фіксація, вона може свідчити про те, що вони готуються до поновлення атакувальної і наступальної активності на цих напрямках. Ага, тобто що всюди, де ми бачимо фактично такі позначки, можемо припускати, що да, вони... Так, йде концентрація, але є складності. По-перше, логістика. Мелітополь, ми знаємо, під ударами постійно. Ми чуємо це зі зведень. Там то колаборантів підривають, то прилітає по залізничним депотам і так далі, і так далі. Тобто роблять це українські сили оборони, аби не дати ворогові спокійно переміщувати логістику, підвозити боєкомплекти для того, щоб мати змогу поновити наступальні дії. Але от оце бачите, ось ця лінія, яка вишиковується, це лінія, як вони хочуть продемонструвати загрози, що вони можуть поновити атаки, але багато з них насправді вони займаються
облаштуванням оборонних позицій. Я поясню, чому так. І я про це вже говорив. Справа в тому, що ось там, де є зараз концентрація російських військ на сході, і де вони постійно проводять штурмові дії, українські сили теж мають певні концентрації. Це природньо, тому що ми захищаємось, відбиваємо і наносимо ураження. Ворог виснажується, він веде наступальні дії. Відповідно, що це? Це відкриває перспективи. Ворог виснажується, у нас з'являється шанс десь точково локально провести контратаку. Відповідно, їх відкинути. До речі, Інститут дослідження війни дав цікаву інформацію за цю добу, що частково був успіх у українських військ в контратаці під Авдіївкою вже за цю добу. Якщо і це... да, і ми можемо це побачити. От у нас ви бачите на карті Авдіївка, і якщо ну от вчора, да, от так виглядала станом на вчора карта, а так вона виглядає станом на сьогодні. Ну насправді, ну зрушення непомітні, якщо відверто. Ну зрушення непомітні. Я думаю, що вони ще стануть помітними віднесення. Це знову ж таки інформація за Інституту вивчення війни, мапа Deep State. Подивимося, як буде коригуватися. Але така інформація пройшла. Що це означає? Це означає те, про що я говорю, що ворог буде втрачати ініціативу, десь у нас з'являтимуться шанси для таких локальних контратак. Зараз, і що це означає? Чому вони сюди переміщують? А вони хочуть, щоб ми зміщувалися, розумієте? Тобто вони так само хочуть, щоб ми зміщувалися на південь, щоб не концентрували для того, щоб розтягувати лінію нашого фронту. І щоб ми менше концентрувалися на обороні, на тих позиціях, де є, відповідно, менше було шансів до переходу в контратаку. Пане Олександре, наскільки сьогодні Донецьк є складним, саме Донецьк, так, складним напрямком для потенційних контрнаступальних операцій, що ворог, от починаючи з початку так вторгнення, на початку прикритого навіть, там укріпив, наскільки сильні і серйозні там Донецьк, укріплення? Так. Ну, саме Донецьк. Ви знаєте, що в принципі, от ми тільки що згадували, наприклад, Авдіївку, і Авдіївка це фактично, ну от уже кілька кілометрів і Донецьк безпосередньо там. Якщо подивитися навіть не по дорогам, а просто от ви бачите, от Донецьк і от Авдіївка, там все це вже фактично там передмістя Донецька. Передмістя, так. Да, тобто, в принципі, там недалеко. Ворог, оця от захисна лінія, яка в них є, от облаштована, оця концентрація військ, це, в принципі, зараз практично чи не ледь весь захист, який є. Все, якщо говорити про сам Донецьк, там є певні оборонні рубежі, які були облаштовані з моменту початку російської агресії з 2014 року. Але того, щоб там фіксувалося якесь зростання активності, я маю на увазі фортифікаційних і так далі, такого особливо нічого не відбувається. В центрі уваги Бахмут. Давайте не, ну, власне, не оминати і його. Отак виглядала карта станом на вчора, а так вона виглядає станом на сьогодні. Стільки захопили? Ви знаєте, от я... ще раз, дивіться. Отак на четверте число, а да. Отак на п'яте. Я наступне маю сказати, що ми маємо розуміти, що коли йдуть бойові дії в міських умовах, і я про це говорив минулого разу, коли ми спілкувалися в суботу, що можливі ось такі, ну, так звані гойдалки, коли з одного боку ворог атакує, він підійшов, після цього ми підійшли, десь зупинили, стримали, або з якісь позиції зуміли забрати, відіграти. Те, що ворог там поновлює наступальну активність, не є таємницею. Ніхто цього не приховував, і це зрозуміло, видно, як вони це хочуть зробити. Вони несуть великі втрати, вони виснажуються. Наші війська, бачите, ось тут намагаються збивати ось цей клин, який є з Хромового. Тобто це... І бачите, цей, да. І бачите, як сталося, що в принципі ми ж бачимо, що кліщі ось ці оточення зімкнути не вдалося. Тобто вони фактично не зуміли з цього зробити і заблокувати наше угруповання. Вони, ну, тобто, намагаються... якщо зменшити отак, то от що хотіли зробити, заблокувати. Да. Заблокувати все, і отут вийти, бачите, де Іванівське, там були ж бойові дії набагато ближче. Вони їх відсунули, і зараз от іде боротьба, тривають бойові дії, наші сили відбивають атаки, ворог штурмує, руйнує все, що бачить перед собою. От, десь на руїнах хтось там намагається якісь прапори встановлювати, ми це все бачили на камінцях. Ну, я розумію, чого це він так намагався зробити, це ясно. От, але ситуація така, що бойові дії тривають, ми бажаємо сил, витримки, успіхів нашим силам, а там побачимо, бойові дії вже покажуть результат. Пане Олександре, давайте пройдемо, присядемо. А як вам виглядає? Змінилася зараз тактика ворога? От зараз ми знову почали чути про військову авіацію, яка почала скидати авіабомби. Зокрема, на Чернігівщині от зараз вгатили по житловому будинку. Ну і знову ж таки, Су-35 почали з'являтися в небі, і це ж окрім шахедів. Змінюється щось?
Ну, ви знаєте, по-перше, те, що з'являється, вони на Чернігівщині, вони, вочевидь, роблять це з повітряного простору, який російський, і вони залітають з російського повітряного простору. І ці плануючі просто бомби, які вони там керовані скидають, вони скидають з російського авіаційного простору і вже далі по території України. Чому Чернігівщина, Сумщина? Ну, летять, куди можуть дістати. Вони ж не залітають вглиб території України, тому що тут їх зіб'є українська ППО. Вони з території Росії. Це вже, я називаю, ось це вже те, що відбувається на Чернігівщині, Сумщині, це агонія ворога у війні в повітрі насправді. Тому що, маючи зараз менше можливостей наносити удари ракетами крилатими, як вони робили до цього, чи іншими, вони зараз намагаються ось таким чином. Інша справа – це авіація на лінії фронту, ну вона завжди була. Ті чи інші мірі, зараз інтенсифікувалась. Але на фронті ворог завжди застосовував авіацію. Протягом всієї війни літаки Су-25, Су-24, інші, вони постійно наносили, чи намагались наносити авіаційні удари. Чому до лінії фронту? Ну тому що природньо менша насиченість ППО, я маю на увазі, зенітно-ракетними комплексами, які безпосередньо на лінії, тому що там вони відкриті, там ураження. Відповідно, ворог намагається цим скористатись. Вони залетіли, пролетіли якусь лінію вглиб на кілька кілометрів, розвернулись назад на окуповану територію або на території Росії. І, ну, на жаль, ми бачимо, що вони застосовують, але це ще й пов'язано з тим, що виникли деякі проблеми з танками, з бронетехнікою, тому вимушені більше покладатись на авіацію. До речі, російські війська, вони ризикують насправді. Ви ж бачите, що ми час від часу отримуємо повідомлення про збиття російських літаків. В тому числі і над Бахмутом, і не тільки. Чому це відбувається? Ну, тому що вони, втрачаючи певну перевагу саме в техніці, покладаються більше на нанесення авіаційних повітряних ударів, які, ну от розумієте, от вони наносять удари по житловій забудові в Авдіївці. От вони просто знищують. От ціль, мета ось цих ударів – просто знищити, стерти з лиця землі. Як за принципом випаленої землі в гірших практиках кочової орди. Отак вони діють. Зараз ми згадували вже Мелітополь сьогодні із вами, пане Олександре. І до того, оскільки було повідомлення від Івана Федорова, міського голови цього міста, і, власне, зараз пан Іван з нами на прямому зв'язку. Наші вітання вам. Так, вітаю я вас. Повідомляли ви про бавовну у західних і північних районах, так, Мелітополя. Що знаходиться у цих районах? Що це була за бавовна? Чекаємо від вас деталей, що ви знаєте. Так, дійсно, 8:20 прозвучав черговий вибух на в цій частині нашого міста. Хочу зазначити, що це одна з найчастіших районів, де виникає бавовна, тому що там як знаходиться наш військовий аеродром, так і там знаходиться локомотивне депо. Наразі ще 100% інформацію не володіємо, тому трохи пізніше чітко прокоментуємо, але ми бачили останнім часом в чергове там скупчення техніки рашистів наші місцеві мешканці бачили. Як і в цілому в тому напрямку, в селищі Веселе за останні дні є величезна концентрація рашистських військ і рашистської техніки. Як слідство, вони повністю глушать зв'язок і тероризують місцеве населення, яке там знаходиться. Тож, і також саме в тому напрямку останніми днями вони почали будувати ще одну лінію фортифікаційних споруд для того, щоб обороняти наше тимчасово окуповане місто Мелітополь. Тож точно вороги вчергово понесли втрати, точно ми розуміємо, що їхня вогнева міць постраждала, але трохи пізніше будемо володіти детальною інформацією. Напередодні віце-прем'єрка Ірина Верещук казала, що окупантам не переливки на тимчасово окупованих територіях, але не переливки це розтягується на тих людей, які там живуть. Що нового додалося в Мелітополі, які ще способи терору застосовують до людей? Так, пані Ірина акцентувала також увагу на тому, що колаборантам треба збирати речі та втікати з тимчасово окупованої території. Тож, з одного боку, чиниться безпосередньо терор на наше місцеве населення, і він виражається безпосередньо, перш за все, в примусовій паспортизації, так як вже просто на вулицях підходять і змушують отримувати паспорти, або до фермерів підходять і кажуть, що вони не зможуть збирати врожай, якщо не отримують до збору врожаю рашистські паспорти. Також ми бачимо, що
навіть пункти прийому і видачі російських паспортів просто організовані в лікарні. Також терор чиниться і з того боку, що безпосередньо рашисти почали ще більше розміщувати свої військову броньовану техніку та ППО серед житлових кварталів, просто посеред домів. І як слідство, ми бачимо, що просто у неділю від дії їхнього ППО знищено покрівлю в декількох будинках та просто посічено від С-300 багатоповерховий, триповерховий житловий будинок. А також ми бачимо, що в Молочанську вони розміщуються просто в лікарні. Як приклад того, що вони прикриваються цивільним населенням, ми бачимо і те, що вороги розмістили в підвалі свої БК на першому і третьому поверху лікарні вони живуть, а на другому поверхі продовжують розміщувати цивільних мешканців, які літні отримують допомогу. Тож просто прикриваються нашими громадянами для того, щоб хоч якось себе убезпечити. З іншого боку, і у самих колаборантів та окупантів паніка назріває. І це зрозуміло, тому що паніка, вибачте, наростає. Це зрозуміло, тому що останні два тижні вони надпекельні для рашистів. Лише останнє – це понеділок, коли один з колаборантів не впорався з технічною безпекою своєї автівки і залишився без руки, без ноги і в цілому такий недієспособний. І як слідство цієї паніки, буквально сьогодні ми публікували про те, що в селищі Приазовському колаборанти почали просто в чатах звинувачити один одного про те, що Мелітополь будуть зливати так, як Херсон, рашисти будуть бігти з Мелітополя і Мелітопольщини, і нас тут залишать для української влади. Дійсно, вони праві, вони нарешті починають розуміти, що їм доведеться відповідати за українськими законами за своє зрадництво. Пане Іване, от хвилинка буквально, а ви підраховували, скільки з колишніх мелітопольських чиновників сьогодні стало колаборантів? От хто перекинувся, яка ця цифра? Враховуючи, знову ж таки, і тих, хто там не впорався з керуванням, з автівкою, у кого були якісь вибухові повороти, так, і так далі, і тому подібне. Якщо брати самих чиновників Мелітопольської міської ради, Мелітопольської міської влади, то це не більше 10 людей, і це дійсно наднизький показник. Але брати, якщо в цілому Мелітополь та Мелітопольщину, тих людей, хто пішов на співробітництво, хто скатав колаборантам, хто допоміг організовувати фейковий референдум, то сьогодні в нашому реєстрі зібрано 700 людей. Це ті люди, хто і почав захоплювати школи і почав навчати наших дітей в школах. Це і ті люди, хто пішли до фейкової податкової інспекції, пенсійного фонду і так далі. 700 людей. Але хочу зазначити, що всі ці 700 людей перевірені, по ним є достовірні факти їх колаборації. І точно по всім цим людям вже кримінальні провадження йдуть і точно будуть вручатись і підозри, і виноситись вироки суду. Також є остання інформація. Після останніх вибухів на депо нам добре стало відомо, хто управляє електровозами, тепловозами, які доставляють озброєння та паливо з тимчасового окупованого Криму. І по цим людям також буде за посібництво тероризму збуджені кримінальні справи. Іван Федоров був з нами, його слова звучали в марафоні. Дякуємо, це міський голова Мелітополя. У нас у студії Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, от хочеться зараз змістити дещо фокус уваги на російське військове керівництво і військово-політичне керівництво. Ця інформація, яка з'явилась напередодні про те, що Рустама Мурадова, а це командувач Східним військовим округом і генерал, колишній командувач, його посунули і звільнили. От Moscow Times з посиланням на свої там джерела каже, що його божевільним ідіотом називають. Що це? І він, до речі, якраз командував оцим наступом на Вугледар. Да, там, де да. Мінус 130 танків, 130 одиниць техніки, зокрема 36 танків. Прочитав думки? Так, ти прочитав мої думки, да, по-перше. Ну і давайте ширше поставимо. Да? Тобто оці от перестановка ліжок в борделі. На що вона реально впливає і що ми бачимо? Справа тому, я не знаю, я, здається, під час нашої минулої зустрічі теж про Мурадова говорив, про те, що його вже все, в принципі. Але, ну, то значить не суть. Але ситуація в чому? Ви знаєте, що Мурадова взагалі така кар'єра склалася, його нещодавно підвищили, і буквально протягом місяця його звільняють. Ну ось це доля російських генералів, ну зрозуміли, що підвищили і кого, людину, яка втратила стільки військової техніки і стільки людей. Інше питання, чи знайдуть йому якусь якісну кращу заміну, я думаю, що ні. Ну тому що для того, щоб знайти кращих людей, треба змінювати систему в цілому, яка заскорузла, багато в чому не реформована в Росії, попри те, що говорить Шойгу, от Шойгу, міністр оборони їхній, він постійно розповідає, ми реформували, у нас покращено, у нас модернізовано, у нас найкращі стандарти, в принципі, ні.
Вони не можуть зробити. Чому? Тому що, по-перше, не мають інших планів. Вони так вчилися, як вони вчилися. Така в них освіта. Друге, вони виросли в такому середовищі. Ну і третє, вони не можуть нічого зробити з українськими оборонними рубежами подекуди. Я хочу нагадати, що у Мурадова в розпорядженні були не просто мобілізовані якісь, у нього були елітні мобілізовані і елітні бригади морської піхоти. Дві бригади, 155-та і 40-та, не кажучи вже там про полки, які вони перекидали, батальйони додаткові, які були кинуті на штурм Вугледару. І вони не досягли нічого. Але те, що в них зараз відбувається з'ясування стосунків в військовому блоці і в керівництві так званої спеціальної воєнної операції, це очевидно. І, до речі, і те, що відбулося в Петербурзі, це частково пов'язано саме з цими речами і пов'язано з планами по захопленню Донецької області до 31 березня. Цей вибух, де вбили цього татарського і так далі. Це вибухова вечірка, де можна порозкинути мізками. Вибачте, це... Ну, бачите, да, можна і так сказати. Ну, власне кажучи, це все зараз того. І, в принципі, для нас це добре. Тому що чим більше в них буде між особи, чим більше буде сварок між собою, це ж добре. Так, а це ж привітик, пістолетик Пригожину від Путіна. Ну, це ж правильно ми розшифровуємо знаки. Бандитський Петербург, місто Путіна, вулиці розбитих ліхтарів. Вулиці розбитих ліхтарів, да. Ну, власне, кафе, в якому Пригожин нібито да, але нібито ні. І каже, що, знаєте, мене найбільше здивувало. Вони каже, ви ж бачили вчора промову Пригожина, що тут і будуть залишатися ці всі пропагандисти з їхніми прибічниками, хай тут залишаються в цьому кафе, ремонтуватиме там, де татарський порозкинув мізками, не будемо, тут хай так і залишається. І каже, я зацитую, главное, чтобы для наших воєнкорів це був новий толчок, щоб це принесло новий толчок. Тут тепер же ж головне, щоб всі ці воєнкори і всі ці решта правильно зрозуміли слово толчок, ви розумієте? І не почали нову хвилю крадіжок. Так. Там справа в тому, що розумієте, в чому ситуація і Путін, і взагалі там замішано. Я вам скажу, що Пригожина готували на посилення військового керівництва СВО на повному серйозі. Так. Тобто він мав зайняти посаду. Але це не сподобалося певному крилу ура патріотів, які є в структурі ФСБ, які сказали, що як це так, Пригожин це допустити, це означає послабити наші позиції. І от, власне кажучи, на базі цих патріотів ці представлені іншим колом, яке публічно про себе заявило, про те, що вони створили. Це коло, за яким теж стоїть ФСБ. Я маю на увазі Гіркін і інші ось ці, якого досить часто люблять споживати і у нас, слухати і думати, що він там от дійсно такий критикан великий і великий опозиціонер до російської влади. І на тлі цього виникло. Але я скажу так, що конфлікт розвивається між ними в позитивному руслі для нас. Я бачу в цьому плюси, бо все ж таки Пригожин приїхав на місце вибуху, значить він не здається, значить він готує удар у відповідь, я думаю. І ну, це призведе до якоїсь боротьби. Тобто він не заспокоюється. Очевидно, за ним теж є хтось. Путін намагається це все начебто контролювати, але він втрачає важелі впливу, процесу. Він не встигає, розумієте? Ну, людина, яка не бере інформацію з інтернету, яка не використовує ось такі технології, яка користується з донесення, ви знаєте, що таке зведення? Ви отримуєте їх в кінці доби, наприклад, 2 рази на добу, 3 рази на добу. Вже скільки всього відбулося? І тому, я думаю, що там все розвивається в цьому сенсі позитивно для нас. Бомбісти, це в Російській імперії було неодноразово, терор, бомбісти. Це чому, на вашу думку, зникли ось ці скиглення, нам не вистачає боєприпасів від вагнерівців? Це якраз таки теж елемент у цієї боротьби, все перестав уже скиглити, тому що зрозумів, що тут уже конфронтація тільки і нічого іншого? Ну, Пригожин, ви ж бачите, що він десь знайшов якісь оці камінці, руїни, вставив цей прапор. Він зрозумів, зорієнтувався на наступний день, щоб показати, що він ще потрібен, щоб його дати, тому що вони ще чогось можуть досягти. І, звичайно, припинили на деякий час, тому що ну, їм же ж подали чіткий сигнал, що ви припиняйте ось це. Але я вам хочу сказати, що насправді, попри те, що вони там розповідали, пригожинці, я вам хочу сказати, що я б це сприймав як інформаційно-психологічну операцію для нашої дезорієнтації. Бо насправді інтенсивність бойових дій у Бахмуті не спадала. На той період. От появилися, всі почали обговорювати снарядний голод. Подивишся ситуацію на місці, не скажеш, що там і голод. Якщо вже це голод, то що тоді не голод? Тому що обстрілів було дійсно багато. Просто
те, що в самій районі, в самому районі міської забудови, чи того, що від нього залишилось, більше використовується крупнокаліберна зброя, там кулемети, стрілецька зброя, гранатомети і так далі. Можливо, менше використовується артилерія десь, по деяким. Це так, але по іншим, якщо ми подивимося з півночі Бахмуту, з півдня, артилерія працювала російська. Ну і головне, коли ми побачимо на кількість поранених і кількість тих, хто не повернувся з поля бою або повернувся на щиті, ми мусимо розуміти, що це дуже важкою і дорогою ціною дається. Пане Олександре, а як повинні ставитись потенційно мобілізовані і потенційні контрактники в Росії до того, що зараз північнокорейські плюс угандійські, скажімо так, рекрутство, підкріплення забере у них місця контрактників? Угандійці сказали, що пришлють спеціально навчений загін, але захищати тільки Москву. А от північнокорейці 800 тисяч підписали. Не знаю, що правда, але заяви на власне... 800 тисяч підписів. Зібрали, у вас да. Серйозна передача. Будь ласка, це серйозні речі. 800 тисяч людей готові воювати, невідомо за що. Ви правда вірите в цю історію? Ну і ми давайте так. Ми проходили на рік тому багато в чому подібне. Ви пам'ятаєте, Шойгу, здається, рапортував про те, що 15,5 тисяч приїде з Близького Сходу найманців. Приїдуть, будуть воювати, як вони назвали, добровольців. Це ж вони намагалися невдало, недолуго скопіювати систему, яку ми запропонували добровольцям по світу вступати в інтернаціональний легіон. Люди просто добровільно їхали в Україну, і таких людей приїхало, і багато зараз воює, в тому числі і під Бахмутом, і в інших гарячих точках, представників цього інтернаціонального легіону, поряд з нашими силами. Вони тоді скільки, здається, 300 чи 400 людей змогли привезти з Лівану, частково з Сирії, там з інших країн, все. От я думаю, що так приблизно буде із історії про Північну Корею, там з Угандою тощо. Ну, це абсолютно пропагандистська акція. Тобто, розумієте, вичерпані сенси, зміст цієї держави, яку створив Путін. От подивіться, я от тільки ремарку скажу. Лавров зараз каже, що Сполучені Штати і інші перешкоджають Росії провести форум «Росія-Африка». Ну це ж ті ж самі кроки, по яких йшов Радянський Союз і в результаті до чого його призвело. Зміцнення за Африкою, Латинська Америка і так далі. Питання по Білорусі. Тут ж Путін побачення з першою леді Лукашенко організує 5-6 квітня. І Інститут вивчення війни пише про те, що ймовірно спробує змусити ще більше інтегруватись до союзної держави Білорусь. Тільки це буде спробувати робити Путін? Чи що ще? Ну тут справа в тому, що Нарішкін от вчора відвідував якраз Мінськ, голова служби зовнішньої розвідки. Ну, вони ж готують Білорусь дійсно до розміщення ядерної зброї. Вони хочуть продемонструвати, що треба втягнути Білорусь як плацдарм для можливої ескалації протистояння Заходом. Вони це показують. Я думаю, що підказки вже пам'ятаєте, ми точно з вами вже говорили, я пам'ятаю про Іскандери і літаки, які сказав Лукашенко. Цього тижня вже сказав і Шойгу, міністр оборони Росії, який дав підказку, каже, ми Іскандер уже передали, знайдіть його. Знайдіть його хтось, люди доброї волі, і просто ліквідуйте. І все, і питання розміщення. Але інформація не підказують. Да. Ну от, але ж знайдіть його і просто вже знищить превентивно, і все. І питання відпаде. Уже скільки вони дають там, значить, викривають інформації самостійно. Але те, що Путін там, якщо без жартів, вони дійсно готують, розумієте, я вам скажу, секунд, да, 30 секунд, чому це вся активність? Перечутті українського контрнаступу ворог хоче створити для нас вкотре ілюзію, що з білоруського напрямку може щось готуватися, щоб ми розуміли, що там має бути прикута увага, частина сил і так далі. Дякуємо вам. Пан Олександр Мосієнко був з нами, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякую.